Знову вітаю вас в ефірі «Файного ранку новини». 35-річну жінку та 61-річного чоловіка, які отримали опіки 12 серпня через загоряння високовольтного кабеля, що на вулиці Ломоносова, 31, прооперували. Про це повідомила заступник директора Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. У жінки уражено майже 55% шкіри. Опіки комбінованого характеру. У чоловіка опечені 15% тіла. Опіки поверхневі і глибокі. Йому зробили операцію. Лікарі забрали обгорілі тканини тіла і зробили пересадку шкіри. Перед ефіром ми зателефонували до Світлани Вус. Вона повідомила, що суттєвих змін у стані хворих немає. Детальніше про їхнє самопочуття лікар обіцяла повідомити після 9-ї години, коли відвідає пацієнтів. За цю ніч у Тернопільській області сталося 3 пожежі. У селі Городок Заліщицького району на відкритій території горіли тюки із соломою. У селі Городок Козівського району на приватній території виникла пожежа на ділянці поля 2,5 гектари. Також у селі Юсківці Лановецького району горів приватний будинок. Є поранені. Про це повідомила речниця надзвичайників Ірина Крупа. Серпня у Тернополі в Подолянах відбудеться благодійний гаражний розпродаж. Його організовує благодійний фонд «Вірні друзі». Тернополян просять приносити предмети побуту, кухонне приладдя, прикраси, сумочки, гаманці, книги, картини, електроприлади тощо. Усі виручені від продажу кошти підуть на потреби безпритульних тварин. За словами голови благодійного фонду «Вірні друзі» Алеля Пандри, зараз у волонтерів багато витрат. Зокрема, 18 цуценят вакцинують. Один кіт лежить у ветлікарні на стаціонарі. Також стерилізують 3 великих собак. І остання новина на цю пору. За добу у Тернополі народилось 8 немовлят. У перинатальному центрі ще на БАМі на світ з'явилось 2 хлопчики. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рекун. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилось 4 дівчинки і 2 хлопчики. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. На цю пору у мене все. І ми з вами побачимось о 13:30. А зараз я передаю слово своїм колегам.